До 7 тисяч збільшився перший караван мігрантів, який наближається до США. Це нелегали з Гондурасу, Сальвадору, Гватемали та Нікарагуа. Нині шукачі притулку у Мексиці намагаються дістатися американського кордону. Розповідають, що втікають від бідності та насильства в їхніх країнах. Чимало з біженців потерпають від зневоднення та кишкових інфекцій. У дорозі вже кілька днів. Наважилися на таке після слів Трампа, який пообіцяв залучити війська, аби повністю прикрити кордон з Мексикою. Крім того, американський очільник пригрозив зменшити фінансову допомогу країнам, які пропустять караван раніше. Держсекретар США Майк Помпео заявив, що Сполучені Штати не дозволять мігрантам перетнути кордон чи залишитися на своїй території, бо це суперечить закону.